Продовжуємо вивчати ускладнені речення. Тепер розглянемо тему звертання. Звертання це слова або група слів, що називає особу, предмет чи явище, до яких звертається мовець. Воно виражається іменником або субстантивованою частиною мови у формі кличного відмінка, або в називному, в значенні кличного. Наприклад. Не рони вербо, сліз над водою, будеш матусенько, милий зо мною вербо так, звертання, і матусенько звертання. Так запам'ятайте, що звертання не є членом речення. На письмі звертання виділяються комами. Проте, якщо воно стоїть на початку речення і вимовляється з окличною інтонацією, після нього ставиться окличний знак. А речення далі пишеться з великої літери. Наприклад, життя моє. Так, окличний знак. Дозволь тебе любити. Так, дозволь з великої літери. Перед звертанням часто бувають вигуки, які від нього відділяються комами. Але не відділяються лише слова о або ой, якщо вони вжиті, як підсилювальні частки. Наприклад, ой, Дніпре, мій Дніпре, широкий та дужий, багато ти, батьку, у море носив козацької крові. Дивимося, підсилювальна частка ой. І зверніть увагу, Оце все «Ой, Дніпре, мій Дніпре, широкий та дужий. Так? Оце все звертання. Так? Тому ми його ніяк не підкреслюємо. І тут є ще одне звертання батьку. Так, це поширене звертання, це не поширене. Так, при звертанні можуть бути займенники ти або ви. Так? У будь-якому відмінку. Ці займенники до групи звертання не входять. Наприклад,. Не стелись, тумани, не шуміть тополі, не печальте очі ви, так, берізки голі. Дивимося, перше звертання тумане, так, не стелись» – це присудок. Друге звертання тополі, присудок не шуміть. Так, ми не підкреслюємо, як виділяємо з двох сторін комами. Так, не печальте очі, ви, берізки, голі. Хто що, ви, це підмет? Так, що робіть, не печальте, наказовий спосіб діє слова. Так, це присудок. І далі йде звертання берізки голі. Так, його ми ніяк не підкреслюємо. Отже, ви це не звертання, це підмет. За структурою. Звертання бувають не поширені, тобто складаються з одного слова. Так, наприклад, будь щаслива та здорова, чорноброва. Так, одне слово. Та поширені це декілька слів. Наприклад. Прощайте ви чотири мури, і ти мовчазний і понурий мій столе. Дивіться, чотири мури це два слова у звертанні. Так, виділяємо з двох боків комами. Ви не входить у звертання, так? Далі так само ти, ми тільки що говорили про це, не входить у звертання займенник, так? Мовчазний і понурий мій столе. Оце все є одне велике звертання, тому що всі слова так залежать від одного столе, який. Мовчазний, який понурий і столечий мій. Тобто всі слова пов'язані між собою. Обов'язково пам'ятайте, що у складі поширеного звертання можуть бути відокремлені означення або однорідні члени речення. І у середині такого звертання ставляться розділові знаки відповідно до загальних правил. Але ми дані конструкції не підкреслюємо, тому що вони у складі звертання, а звертання не є членом речення. Давайте розглянемо приклад. Ви щасливі холодні зорі, ясні, тверді, наче з кришталю. Це звертання, в якому присутнє, що відокремлене означення так, разом із порівнянням. Так, але ми його не підкреслюємо, тому що звертання не є членом речення. Так, ми бачимо зорі, ясні, тверді, це так означення е, однорідні і відокремлені, так, і ще й наче з кришталю, це порівняння. Але ніяк ми не підкреслимо, ми підкреслимо тільки ви щасливі, так, підмети присудок. А холодні зорі ясні тверді, наче з кришталю, ніяк не підкреслюємо, тому що це все звертання. Ще один приклад. Прощайте, росяні долини і села сповнені краси. Так, дивимося. А, росяні долини і села сповнені краси. Це все в нас є оз, е, звертання. Так? Значить, долини і села це головні слова, так ми бачимо а Долини і села, які росяні, так, значить, це залежне слово від них. І далі дивимося, села і долини, які сповнені краси, тут діє прикметниковий зворот. Але ми його не підкреслюємо ніяк, тому що він входить у склад звертання, а звертання не є членом речення. А тепер давайте виконаємо тестове завдання. В якому рядку є речення з непоширеним звертанням? Розділові знаки вилучено. Варіант А. Роксолано, Роксолано, твоє ім'я, мов дзвін. Значить, дивимося, Роксолано, кома, Роксолано, кома має бути. Значить, ми бачимо тут два непоширених звертання. Так? Значить, вже ми знайшли правильну відповідь. так? Значить, варіант А. нам підходить. Перевіряємо наступне Б. А не йдете чорні бурі і злі вітри на вечерю, то йдіть собі в безвість. Значить, Що в нас тут є? Чорні бурі і злі вітри? Два звертання поєднані між собою сполучником І. Коми немає, тому що сполучник не повторюваний. Отже, що в нас має бути коми перед чорні і кома після вітри? Значить, бурі, які чорні, вітри, які злі. Звісно, це поширені звертання. так? Варіант Б не підходить. Варіант В. Прости мені, моя правдива мати, душі моєї сині чистовід. Значить, моя правдива мати це звертання, яке ми маємо з двох сторін виділити комами. Мати, чия моя, і мати, яка правдива. Звісно, звертання поширене. Варіант В не підходить. Варіант Г. Тебе я слухала б до віку, куме мій. Значить, куме-мій це, звісно, звертання. Перед куме кома стоїть в нас, має бути. Значить, куме, чий, мій. Звертання поширене, складається з двох слів. Г не підходить, де. Поклін тобі, моя зів'яла квітко, моя розкішна, невідступна мріє. Значить, дивимося, тут в нас моя зів'яла квітко. Так, кличний відмінок ще є в нас тут так. Значить, квітко, квітка, чия моя, і яка зів'яла. Одне звертання є поширене, так, перед моя і після квітко кома. І тут ще одне звертання є: моя розкішна, невідступна мріє». Мріє, яка, чия моя, яка розкішна, невідступна. Ще одне поширене звертання. Отже, варіант, де не підходить. Таким чином, вірний варіант А.